Алло. О, доброго дня. Сімейний лікар з приводу хворого на госпіталізацію. Куди? Не знаю, мусите мені допомогти, куди його мені вкласти. Тесту на ПЛР ми не отримали. Тесту на ПЛР до цих пір не отримали, не знаю, чи вони сьогодні буде. Там, яка ситуація зараз? Не знаю ситуації, він вдома зараз знаходиться. Конкретно на даний момент. У нього двостороння пневмонія з ураженням 70% на КТ легені. Турбує задишки. Мені треба людину кудись класти. У нього двостороння пневмонія. Хоч я не маю, на жаль, ПЛР-тесту. Він, скоріш за все, сьогодні буде, але... Я вас дуже погано чую. Десь відлуння йде. 70% враження? Так. Да. У нього на КТ підтверджує. 70%. Звідки ви телефонуєте? Звідки? Софіївська Борщагівка. Софіївська Борщагівка. Вулиця яка в нього? Хворий зараз знаходиться вдома. Ну, тому що він цілий день не може сидіти, да, у мене в кабінеті. Ну, де знаходиться хворий? Хворий знаходиться за адресою. Так? Так, все вірно. І він цілий день просто на телефоні, вже з ума сходить там людина насправді. Бо немає куди його покласти. Немає сходить, він хоч до себе додому їх везе. Повірите? Вірю, а мені куди з ним робити? Двостороння пневмонія. Я не знаю. На сьогодні на підозру жодного місця взагалі немає. Ну, але в нього пневмонія, не підозра. Пневмонія підтверджена. В нього просто пневмонія. Ви йому ковід ставите, ні? Я сьогодні пневмонію не можу нікуди пристроїти. Зараз пишуть всі ковід під питанням. Я не можу сьогодні нікуди її. Ну, якщо там ковід не під питанням, там двостороння пневмонія, 70% ураження, то що мені з ним робити? Хай він вмирає вдома? Я не знаю, що мені з ним робити, з вами взагалі. Я чесно не знаю, що. Я не знаю, хто його візьме. Ну, а я звідки маю знати? Мені дали номер, дав боярки, дали номер начмєда. Я туди дзвонив, мені там взагалі нічого. Чого я маю туди дзвонити, домовлятися? Ну, тобто, я маю шукати, він... А я вам кажу, що ви його лікуєте зараз на дому, тому що у мене підозру не бере жоден... Як я можу лікувати на дому двосторонню пневмонію, де 70% враження легень? Як я можу лікувати його вам на дому? Вам дали номер телефона Зубко, будь ласка, домовляйтеся, візьме, перевезе. Причому номер телефона Зубко? Ви швидка медична допомога, я дзвоню вам. Що я не знаю, куди класти того хворого. А щоб він не може бути вдома. У мене немає жодного місця по області на підозру. Я не знаю, що в цій ситуації робити. У мене немає жодного місця на підозру. Я не знаю, що вам сказати. Тобто ви офіційно відмовляєте його забирати. Тобто він мусить лежати вдома з двосторонньою пневмонією, з задишкою, і хай собі помирає. Правильно? Яка сатурація, запитую? 93. Зараз каже мені, нормально 93. Ірпінь каже, 94 сатурації, відмови. Я не знаю, що з ними робити. Ще раз ваше прізвище. Ну от реально, що мені робити з тим хворим? От в нього двостороння пневмонія. Ну кудись його везти треба, його власне в стаціонар. У мене на сьогодні, Переяслав дав 4 місця. Позитиву, одна чоловіча. І боярка мені дала позитива, 3 чоловічі, 2 жіночі, все. Ну, ви розумієте, що клінічно він не на підозру йде. Клінічно він, однозначно, що він ковід. Єдине, що все впирається в цей ПЛР. Але ПЛР немає, до цих пір немає. То що робити? Від самого ранку я дзвоню вам. Ну, кладіть його так, як має бути. Ну, куди я його покладу? Мене пневмонію не беруть без ковіду. З двобічною пневмонією не беруть? Не беруть. Я не знаю, що мені беруть. А якщо експрес метод зробити, там який-небудь, будь-який? А будь-який для галочки? Я не знаю. Ну, мене ж немає тесту, що йому можу зробити? На швидкі? Ну, як немає швидкі? На швидкі немає експрес-тестів? Звісно, немає. Якби в нас були, з вами ніхто б діла не мав. Жодного тесту в мене немає. Всі тести у вас. Експрес-тести. ПЛР, все у вас, у нас же нічого немає. Ну. Я не знаю, що мені робити. Ну, на приймальне відділення, на приймальному мають бути експрес-тест. Будь-де. Ну, щоб прямо вже його зробити. Це все нещасно, щоб його поклали. Його треба поклати. У нього направлення є на руках? Є направлення в нього на руках, я ще з самого ранку його написав.
в нього на госпіталізацію. Все там написав, він написав госпітальна пневмонія двостороння, вірусне підпитання. Дихальна недостатність є, в нього підтверджений рентген, на КТ підтверджено. Ви ковід йому написали в направленні чи ні підпитання? Написав, так. Написав, ну і все, оце питання все вирішує. Якби там не було ковід, а ще б можна було десь пристроїти. Ковід під питанням все вирішує. Телефон контактний з вами, будь ласка. Телефон контактний. Ну, я не знаю. Я зараз спробую. Якщо я не пристрою, я вам вас назову. Добре, що мені хворому сказати? Я не знаю. Я реально не знаю, що сказати хворому. Я не, гарантії ніякої дати не можу. Я не знаю. У мене на сьогодні відмови по підозрах. Ну, а якщо я йому не буду, якщо я не буду писати йому ковід під питанням, просто пневмонія? Не знаю. Даже не знаю, хто візьме. Ну, просто ви ж розумієте, що це там не якась там малесенька ділянка пневмонії. Це двостороннє враження легень. Тобто амбулаторно він не має, він не може вести амбулаторно. Це тільки стаціонарне лікування і виключно. Його в будь-якому випадку треба десь класти. Куди? Йому без різниці. Хоч я не знаю, куди в мене місце. Я вам кажу, по області всі місця, які мені дали. Я не знаю, куди. Хоч до себе додому забирай. Чесне слово. Якби були місця, в мене б мови не було. Поки були місця, поки ми госпіталізували всіх. На сьогоднішній день оце з місцями таке. Зараз буду пробувати всім дзвонити. Хто візьме? Не знаю. Він згідний в будь-який лікувальний заклад. Ну, так, да, йому куди-небудь треба класти, йому треба куди-небудь його вложити. Я зараз буду дзвонювати цю область, я не знаю, хто мене візьме. Ну, добре, я йому наберу, скажу, що, щоб чекав. Я не знаю, що чекав. Не обнадійте людину, бо не знаю, що буде. Добре, дякую.